Всім привіт! З вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати, як шліфанути чугунну головку від дойця. Перед шліфовкою головки потрібно прошурошити камінь. Ставимо індикатор на стоечку і обкатуємося по головці. Виставляємо індикатор на 0, і тут, де ми виставили, ми зразу підписуємо, що тут у нас 0. І робимо обкатку. Тепер дивіться, тут у нас 0, тут плюс 3 сотки, тут плюс 6, тут плюс 2 сотки. Можемо головку шліфувати. Коли у нас буде перекос більше 10 соток, тоді нам вже треба буде її виставляти. А так це деформація самої головки. Так як у нас головка стоїть на магнітній плиті, а магнітна плита шліфована. Коли ми ставимо індикатор на стоєчку, обкатуємося по магнітній плиті, ми бачимо, що кругом 0. Через то можна вільно шліфувати цю головку. Так як головка у нас займає всю плоскость магнітної плити, ми виставляємо кінцівки по краям. Тепер можемо запускати станок і шліфувати. Коли ми касаємося камнем до головки, це потрібно робити дуже помітно, якомога з краю, і водити головкою вліво-вправо. Ну що, поїхали! Ну ось, ми шліфанули головку на касанні, і ми бачимо, що у нас бере зі всіх країв і по бокам. Це означає, що у нас головка виставлена правильно, ми додаємо ще 5 соточок і шліфуємо. Прийшов з головки зняти ще 9 соток, і тоді вона стала чистою. Ось і все. Головка шліфована. Можна її знімати. Як ви бачите, нічого складного немає. Коли відкрити мануал по цій головці, то ми побачимо, що мінімальна висота головки тут не вимірюється. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.